Професійне свято відзначають сьогодні працівники радіо, телебачення та зв'язку. За даними соціологів, попри бурхливий технологічний розвиток та покращення цифрової інфраструктури в Україні, телебачення залишається головним джерелом інформації для більшості українців. Пальму першості глядачі віддають центральним каналам, а от місцеві цінують за можливість дізнатись більше про життя свого регіону. Деталі у наступному сюжеті. Рівню харківських телевізійників свого часу заздрили столичні, згадує популярний харківський журналіст та телеведучий Сергій Потімков. Харківський телевізійний продукт, він завжди мав особливе качество. Понимаєте, коли ми починали альтернативне телевізійне в 90-му році, і нас смотрели київляне, дзвонили ребята, я не буду називати їх фамілію, вони зараз там депутати, вони там возглавляють комітети і так далі. Так от вони говорять, як ми вам завидували. Тобто вони працює в Києві, вони кажуть, ми завидували вашій свободі. Сьогодні на Харківщині власне мовлення має переважна більшість районних центрів. У самому Харкові працює 6 місцевих телеканалів. Серед них і наш – вечірній інформаційно-розважальний телевізійний канал «Р1». Щодня наші журналісти стежать за подіями, які відбуваються в різних куточках області, і розповідають про них у програмах та випусках новин. Попри те, що сезон ремонту доріг вже закінчився, на деяких ділянках роботи і досі тривають. Готово, да? Да. У сьогоднішніх змаганнях з кантрі-кросу беруть участь два типи техніки. Угу, можна? Ага. Ці окуляри імітують сп'яніння в 1 проміллі. У неділю у Харкові вперше проведуть масштабний захід до Дня захисника України. Тут 3 дні тому відбувся Харківський міжнародний економічний форум. Запись. Напередодні професійного свята команда каналу запустила і новий проєкт «Непрості питання». Приходячи до студії, провідні політики, чиновники, громадські діячі відверто відповідають на запитання, які виникають у суспільства, проте мало хто наважується їх озвучити. Погодьтеся, складно повірити, що спецслужби російські не скористалися би такою нагодою, аби там спробувати, ну, завербувати, скажімо так. Наразі телеканал «Р1» продовжує активно розвиватися. Вже незабаром у сітки нашого мовлення з'явиться низка нових програм та проєктів. Ольга Шевченко, Дмитро Позняков, вечірні новини.